Це яблуня. Це абрикоса. Михайло Войтович – садівник із 15-річним стажем. Каже, більшість сучасних плодових дерев – гібриди. І знайти яблуні, щеплені на природних підщепах, практично неможливо. Перед вами яблуня, якраз, яку висаджують в індустріальних садах. І тому тут є специфіка певна при обрізці. Це насамперед те, що ці всі великі гілки, які виростаються за один рік до 1 метра, їх треба забрати. Це обов'язково, бо на них ніколи ви не дочекаєтеся яблук. От лишається практично нічого у вас. І якраз тут будуть яблука. Отут, тут є бруньки. Отут, тут, де будуть яблука. За таким принципом садівник радить обрізати як яблуні, так і груші. Він каже, варто зрізати тонкі вертикальні гілки. Бажано залишати ті дерева, що йдуть паралельно до землі або звисають. А ті, що стоять догори, то вони перспективи тут не мають. Їх просто треба відрізати. Михайло Войтович каже, на обрізку одного дерева витрачає приблизно годину. Серед його інструментів є спеціальна пилка, якою чоловік зрізає товстіші гілки. Ідеально. Ідеальний зріз. Щоб у зріз не потрапили віруси і дерево не захворіло, Михайло радить зафарбовувати його масляною фарбою або емаллю. Так я зробив минулої весни і це все позамальовував. А цього року, от зараз я то через день я буду замальовувати і буде закрити всі зрізи. Це обов'язкова умова для здорового саду. Це закритий верх, щоб не попадала вода. Це захист від дощу. Для обрізки слив є інші правила, каже садівник. Тут є маленькі гілочки всередині, які породжують бруньки. Їх ніколи не обрізайте. Це як нервова система сливи. Загинуть ті, буде гинути слива. Михайло Войтович каже, врятував не одне дерево від наслідків неправильної обрізки. Застосовують бензинові пилки при обрізці дерев. Це недопустимо. І якраз такий метод був застосований при цьому дереві. І коли я застав, воно просто не давало ознак багато надії на життя. І тому я застосував тут обробітки, додаткову обрізку. Ну, одним словом, воно було покрите спеціальним розчином, все. Слава Богу, я прийшов через рік з ним, воно дало прекрасні надії на великий урожай. За абрикосовими деревами теж окремий догляд, розповідає садівник. Абрикоси краще господарю, власнику не обрізати. Тільки в особливих винятках. Найчастіше абрикоси, а також персики хворіють на моніліоз, каже Михайло Войтович. І бачите, в цьому місці, де я показую, там було напливи, та як клею. І якраз під тим клеєм формуються віруси, які це свого роду рак крові. Їх садівник радить зрізати ножем, а зрізи обробити спеціальним розчином. Розчин має бути такий, як вапняна фарба, тобто гашене вапно, жовта глина з співвідношенням 2:1 і мідний купорос. Я ще додаю, хоч чуть-чуть, 100 грам на відро чи 150 цементу, як закріплювача. Михайло Войтович розповідає, раніше працював у сфері сільського господарства. Більше 10 років, каже, проживав за кордоном та завдяки друзям вивчав книги із садівництва у Відні. Мені подобається тим, що ти через рік, через два бачиш прекрасний результат своєї праці. Неповторний. Наша українська нація може зробити чудо і Україну перетворити за декілька років в квітучий сад. І це дійсно так. Ми можемо краще виглядати, чим Німеччина, чим Франція. І в нас є до цього бажання. Це генетичний код нації мати вишні і садочок біля хати. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.